Президент України Володимир Зеленський по відеозв'язку спілкується з вченими з полярної станції «Академік Вернадський». Станція «Академік Вернадський» на зв'язку. Раді бачити вас. Ми вас раді бачити. Скоро до вас на сфера. Десь у грудні, да? Грудень-січень. Вперше за останні 20 років українські вчені отримали одразу два науково-дослідні кораблі. Придбаний у Британії Криголам Джеймс Кларк Росс отримав назву «Ноосфера», а подароване Бельгією науково-дослідницьке судно «Бельгіка» вирішили назвати на честь видатного вченого Бориса Олександрова, який трагічно загинув під час пожежі на Троїцькій. Незабаром вже під українським прапором Криголам вирушить до Антарктиди, а науковий корабель досліджуватиме Чорне море. На сьогодні побудувати наукові судна так швидко неможливо. Ми починаємо цю програму. Як науковці сказали, що зробити, ми так і зробили. До 30-го року в Україні буде, як ми і обіцяли, точно буде український наш флот. Вчені ж між собою Криголам називають справжнім плавучим інститутом. На судні розміщено 8 лабораторій, де можуть працювати понад півсотні співробітників. Наразі судно перебуває на косметичному ремонті, під час якого його повністю обстежать та підготують до відправлення до Антарктиди. Перед тим, як корабель отримав нову назву, спочатку в інтернеті зібрали більше сотні варіантів, після чого президент особисто обрав ім'я корабля. Назва «Ноосфера» – це абсолютно пряма відсилка до наукової філософської спадщини нашого великого земляка, академіка Володимира Вернадського. І тут якраз це абсолютно не збіг, це саме абсолютно логічно, що оскільки наша антарктична станція називається «Академік Вернадський», а наше антарктичне судно називатиметься на честь його вчення. Окрім цього, під час конгресу міської влади також анонсували нову програму туристичних магнітів. Почати вирішили з Одеси, бо сюди їде найбільше туристів, кажуть можновладці. Тож в рамках цієї програми побудують розгалужену інфраструктуру до найцікавіших туристичних об'єктів, а також зведуть нові. Мовляв, без субвенцій з держбюджету це неможливо зробити. Це відбудова, відновлення Одеси. І будемо відновлювати такі туристичні, унікальні міста нашої держави. Ми розуміємо, що одним місцевим бюджетом плюс бюджетами області не можна впоратися з тими амбітними планами, які є. Також під час конгресу міських влад розглянули питання забезпечення лікарень киснем. Мовляв, президенту відзвітували, що кисню всім вистачає. А щодо інциденту, який відбувся в одеській лікарні, коли вночі довелося евакуювати близько півсотні киснезалежних пацієнтів, доручив розібратися губернатору. До того ж, тарифи на тепло теж обіцяли не підіймати. Дуже сподіваюся, що окремі голови на місцях зрозуміли головну суть цього важливого меморандуму – збереження тарифів на рівні минулого року. Про це був меморандум. Про це ми домовилися. Науково-дослідницькі кораблі відправляться на перші дослідження вже на початку наступного року, після того, як їх оглянуть та косметично відремонтують. Завтра президент планує відвідати південь Одещини, зокрема Ізмаїл. Богдан Сівко, Арсен Подосян, Медіаінформ.